вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок. А це означає, що у вас ідеальний смак гарного перегляду. Леся Нікітюк натякнула на нові стосунки і навіть намагається приховати обличчя того самого. Поки Леся натякає, Лана Дель Рей діє. Вона вперше вийшла заміж. Цікаво, хто став чоловіком співачки? Зараз розкажемо у нашому дайджесті. Усі найактуальніші новини та події зібрані саме тут. Відбувся суд над Христиною Соловій. Судили співачку за те, що під час одного з концертів у Чорноморську вилаялась зі сцени, а точніше дещо назвала своїми іменами. Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? Що вам це подобалось? Повна Ображені, звісно, знайшлись. І згодом на співачку був складений адмінпротокол, а далі суд. Утім, більшість шанувальників підтримали артистку. А вже у своїй промові на засіданні співачка знову нецензурно вилаялась. Цього разу на адресу Путіна, на що отримала зауваження вже від судді. Українське місто стільки років носило ім'я терориста Ілліча Леніна. Кожна українська дитина, наспівуючи, цитую, Путін х**. Зупиніться, будь ласка. Утримайтесь, будь ласка, від промовляння нецензурних висловів. Та зрештою суд Соловій виграла. Питання тепер, чому сам суд у Чорноморську і досі Лічівський? У мережі набирає обертів ще одна суперечка серед суспільства. Квадробери – сучасна субкультура, представники якої пересуваються на чотирьох кінцівках і поводять себе як тварини. Однією з перших свою стурбованість новою течією висловила Ірина Білик, яка є мамою 8-річного сина. Квадробери – що це за дивний тренд, в якому діти імітують поведінку тварин, повзаючи рачки? Хто вже стикався з цим? Як вважаєте, варто переживати, чи це просто невинна розвага? Думки українців розділились. Одні не вбачають у тому нічого кримінального. Моя донька півроку займалась, робила маски, костюми, малювала. Якщо чесно, це просто розвага типу як вид спорту. Несподівано течію підтримала і співачка Оля Полякова. Втім, більшість думку Полякової не розділили. Не норм, вже світ зійшов з розуму з толерантністю до всього. Це вже абсурд. Спочатку не турбувало, а потім побачила, що ці люди можуть нападати на інших тварин чи перехожих. То вже ненормально. Більше того, втрачаючи контроль, а батьки пильність від нового захоплення можуть постраждати і самі діти. Дитина-квадробера, яка днями потрапила під колеса велосипеду, тому доказ. Тим часом заінтригувала новим знімком своїх підписників Леся Нікітюк. Телеведуча виклала фото, де позує у ліфті в обіймах чоловіка. І хоч обличчя загадкового бойфренда не видно, пильні шанувальники вже розгледіли у відображенні на руці чоловіка татуювання. Розслідування розпочато, та не будемо поспішати з висновками. А поки до України вчергове завітав Френк Вайлд. Той самий німецький стиліст та активіст, який щодня нагадує світові про війну в Україні вже традиційними знімками у ліфті свого будинку. Але цього разу, як решта українців, під час чергової атаки Росії був змушений ховатися в укритті. «Росія, ми ніколи не забудемо, що ти зробила». Коли ж тривога минула, Френка помітили вже на вулицях Києва в компанії Лесі Нікітюк. Дехто навіть поцікавився, чи буває не у френкових обіймах Леся фотографувалась у своєму ліфті. Ось тільки татуювань у стиліста на руці немає, а серце давно зайняте іншим. Як і мета його візита була зовсім інша – долучитися до акції на підтримку військовополонених. Офіційно і беззаперечно вперше вийшла заміж Лана Дель Рей. Співачка обмінялась клятвами не з бізнесменом, актором чи музикантом, а зі старшим за Лану на 17 років мисливцем на алігаторів Джеремі Дюфреном. Власне, на його човновій базі в Луїзіані пара й зіграла весілля. Не стільки ж несподіваний, як і сам роман, про який стало відомо лише місяць тому. Та хіба це важливо, коли до вівтаря наречену веде батько, а сама співачка нарешті щаслива і кохана? Кіно вони можуть грати поганців та мати образ похмурих здорованів. Але в житті вони ще ті добряки. З них хочеться брати приклад, адже вони є справжніми героями.
Сьогодні в рубриці «Топ-5» розкажемо про артистів, які рятували людей не лише за сценарієм. Люди з великим серцем та неабиякою сміливістю, які хочеться ставити в приклад. Зараз ми розкриємо всі імена. Чимало зірок не надто активно воліють користуватися соцмережами, а тим паче вести листування із шанувальниками. Однак це не про Демі Мур. Якось переглядаючи вхідні повідомлення, акторка натрапила на лист від фанатки, яка писала, що хоче покінчити з собою. Я, не зволікаючи, їй відповіла, але паралельно сповістила Центр запобігання самогубств. І поки фахівці встановлювали їй адресу, ми продовжували говорити. Я вмовляла її не скоювати помилки. І Мур це вдалося, як нещодавно і Джону Бон Джові. Американський рок-музикант під час зйомок кліпу «На мосту» помітив жінку поза огорожею. Очевидці запевняють, саме Бон Джові переконав її не вчиняти самогубство і допоміг повернутися на тротуар. Помилки є частиною нашого життя, але можуть стати і кінцем нашої подорожі. Підібрати вірні слова музикантові вдалося завдяки курсам спілкування з людьми у кризових ситуаціях. Допомагає це і в роботі його благодійного фонду та ресторану, де замість сплати рахунку можна відпрацювати, а якщо маєш кошти – пожертвувати. Тому я завжди кажу, що найкращий спосіб почуватися добре – це робити добро. Знайдіть свою користь і робіть це. Леонардо Ді Капріо може не лише героїчно загинути на великому екрані, але й урятувати потопельника в реальному житті. Якось під час відпустки на яхті у Карибському морі актор раптом отримав радіосигнал від капітана іншого судна. Той просив про допомогу, мовляв, один з його пасажирів перебрав із алкоголем і випав за борт. І що найгірше, де зараз бідолаха і скільки часу провів у воді, теж невідомо. Леонардо одразу розвернув яхту на пошуки. Через кілька годин у темряві ми нарешті його помітили. Роодягли і нагодували, після чого доставили до берега. Виявилось, нещасний провів у воді майже півдоби. Шанс на порятунок у хлопця був один на мільярд, і, звісно, ще менший, що його врятує сам Ді Капріо. Не менш героїчним вчинком прославилась і колега Ді Капріо Кейт Вінслет. Акторка стала свідком пожежі і, ризикуючи життям, кинулась прямісінько у саме пекло – рятувати життя потерпілих. З будинку, який спалахнув через блискавку, Кейт буквально на власних руках винесла 90-річну матір британського бізнесмена Річарда Бренсона. Все було майже як на знімальному майданчику, за винятком того, що режисер не кричить «знято». Буквально за кілька хвилин будинок повністю згорів і обвалився. Бренсон до віку залишається вдячним акторці за порятунок його матері. Денис Христов – ведучий, ютубер, шоумен в минулому. Нині справжній герой нашого часу. Волонтер від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вирішив, що треба щось робити. Приїхали в Куликове. Це перші місяці війни. Все розбито. Люди їздять на розбаних там взимку, на розбаних тачках, на простріляних. Навіть Голівуд таке не зможе показати. Просто жесть. Тоді Денис розумів, всупереч будь-чому, він не покине своїх людей. Коли ми поїхали з хлібом до людей, які сиділи в підвалах, привезли до їм хліб. Той чоловік, який взяв хліб, як він жадібно глазами, з сльозами на очах, він просто поїдав його, він його нюхає всім своїм тілом. В його очах, мені здається, було все страждання нашого народу в той час. Та одне з найважливіших його місій – евакуація людей з найпекельніших точок бойових дій. Я вивозив жінку з 5-місячною донькою. Бачу, що в них був прильот в їх двір, посікло все, вона виходить з цим немовлям. Як вияснилося, народжувала вона в окупації в Новоокоховці. Вона плаче, вона просто не зупиняючись плаче. І саме ці емоції, вже сотні врятованих життів, не дають Денисові зупинитися, а продовжувати робити свою справу. Актор Олексій Суровцев у перші дні війни усі сили кинув не лише на евакуацію людей з Київщини, але й на порятунок братів наших менших, що опинилися у пастці. При евакуації в ось цій паніці забули вантажна автівка в валізі. Знайшов цю автівку, відчиняю, там кіт сидить, отакий здоровий.
відчуття таке класне було, знаєш, врятував. Кіт, він би здох. Люди, будь ласка, не кидайте своїх тварин, я вас дуже прошу. Вони ж відчувають так само, як люди. Ну, можливо, трохи інакше, але вони відчувають біль. Вони сумують, вони не розуміють, чому їх покинули. За перші півроку Олексій власноруч врятував понад 500 приречених на смерть домашніх тварин. А згодом, щоб урятувати ще більше, відкрив притулок і ветклініку. Надважливе значення має своєчасний порятунок життя українських воїнів прямісінько у самому епіцентрі бою проти окупантів. Актор Даніель Салем, як і ще чимало відважних публічних людей, пішов до Нацгвардії від початку повномасштабної війни. За цей час шоумен тричі отримав контузію і ледь не загинув. За перші півроку Олексій власноруч врятував понад 500 приречених на смерть домашніх тварин. А згодом, щоб урятувати ще більше, відкрив притулок і ветклініку. Надважливе значення має своєчасний порятунок життя українських воїнів прямісінько у самому епіцентрі бою проти окупантів. Актор Даніель Салем, як і ще чимало відважних публічних людей, пішов до Нацгвардії від початку повномасштабної війни. За цей час шоумен тричі отримав контузію і ледь не загинув. У мене було поранене осколки маленькі. Так. І була одна куля, яка прилетіла в броні. Це було дуже болюче. У мене один осколок прилетів в пах, ну, типу, в верхню частину нозі. Я так боявся, капець. Але все ок. Але найстрашніше, запевняє, коли в тебе на руках стікає кров'ю твій побратим, і треба миттю робити все можливе, аби врятувати його життя. Було найстрашніше, тому що у нас було перше дуже важке поранення. Моєго побратима, моєго напарника, В'ячеслав Кондратюк, позивний «Бистрий». І куля попадає йому в локоть і вилізла прямо от через предплечі. Рухаємося біля мін. Зараз і куля в мене прилетить. Страшно було сказати йому, все ок, мабуть не ок. І тому я йому говорю, послав, ми зараз дійдемо до евакуаційних лодок, і я подивлюся. Втім, медалей за порятунок побратима Салем на себе не вішає. Адже незадовго до поранення і сам В'ячеслав рятував Даніелеві життя, віддавши тому свої боєприпаси. У мене закінчились патрони, я кричу, порожній. І він одразу, от прям от взяв, відкрив, достав, дав мені і взяв мене за рюкзак і почав тягнути. І я відстрілювався. Це дуже круто. Ти розумієш, що біля тебе напарник. І саме таке справжня мужність, людяність і гідні вчинки роблять з людини не зірок червоного хідника чи кінобойовиків, а героїв у реальному, без другого дубля житті. Наша Мирослава Мандзюк побувала на закритому заході співачки Джамали. Там Мирослава, як завжди, попрацювала на славу. І у Джамали дізналася різні цікавинки. І з Анатолічем відсвяткувала його день народження. А ще змогла дізнатися ексклюзивну інформацію від Володимира Остапчука. Це була б не Мирослава, якби не дізналася ексклюзивні подробиці особистого життя артистів. Давайте дивитися. У середмісті Києва Джамала презентувала нову відеороботу. Підтримати співачку прийшли зіркові друзі. Кліп на старовинну релігійну пісню кримських татар «Арафат Дагиндан» нікого не залишив байдужим, адже занурює в історію півострова. Це дійсно глибинна така відеоробота, яка презентує Крим, яка презентує нас сьогодні. Навіть ці піски, які думають, що це Дубай, це позняки. Все це зроблено і знято в Україні. Я дуже щаслива, що це стається попри все. Не зупиняє творчий політ артистки і багатодітне материнство. Наймолодшому з трьох синів Аліму всього 4 місяці. Після третьої вагітності чи настигала після родова депресія вас? Нема коли. Нема коли сумувати, тому що дійсно дуже багато справ, хочеться встигнути все. Поки співачка у роз'їздах, зі старшими дітьми сидить бабуся. З малечою мені чоловік допомагає на гастролях. От ми їздили на Олімпійські ігри в Париж,
разом, а потім в Варшаві співали на День Незалежності. Я не можу сказати, що все просто там, знаєте, в рожевих окулярах. Звичайно, є безсонні ночі, тривоги, але коли береш цей комочок, отак нюхаєш, обіймаєш, ну все, ти на небесах. У грудні це щастя сповна відчують Володимир Остапчук та Катерина Полтавська. Подружжя чекає на сина. Пара планує партнерські пологи і вже готова зустрічати нового члена родини. У нас вже дитяча кімната, кімната Тимофія, ми її називаємо. Ми там спимо зараз поки що. Ось, вона вже готова десь на 50%. Є ліжечко на другому поверсі, на першому. Є вже візочок, все до візочка. Є крісло дитяче до півроку. І ще купа всякого такого. Ексклюзивно з нашою програмою Володимир поділився найсокровеннішим. Як дізнався, що стане татом? Це була запланована вагітність, тобто ми сходили до лікарів і все вдалося з першого разу. Я пам'ятаю, ми додому їдемо в машині, і вона каже: так, мені прийшли аналізи, давай подивимось. Вона дивиться, і там це ХГЧ втричі більше, чим він має бути по нормі. І вона така: ну все, я, мабуть, мені вагітна. В машині сказала, все. І я просто здав, ми зупинилися на аварійку, що обмінялися, поплакали трохи, і поїхали додому. У телеведучого це вже буде третя дитина, адже від першого шлюбу у нього є донечка Емілія та син Еван, які наразі в Канаді. А діткам казали, що буде братик у них? Моїм діткам? Ні, такі речі ми обговорюємо завжди, ні. А хто це у нас тут у кадрі? Іменинник Анатолій Анатолійович. Маємо для нього сюрприз. Неймовірна правда про зірок. Вітаю вас з днем народження. Бажаю здоров'я і здійснення всіх мрій. Загадуйте. Ну, я бажаю, щоб всі діти зустрілися з своїми батьками і тими, хто зараз захищає країну, щоб всі родини об'єдналися. У мене таке буде побажання. Де торт, там і подарунки. З квітами, але вже для Джамали завітала на прем'єру Руслана Лежичко. Співачка поділилася з нами, що хоч з головою поринула у благодійні виступи і гастролі, все ж не покидає мрії про материнство. Зараз в українському шоу-бізнесі така доволі популярна історія про всиновлення дітей, зокрема сім'я Мірошніченків, Наталя Могилевська. Ти задумувалась про це в сьогоднішніх реаліях? Я дуже вірю в свої сили. Я відношусь до тих людей, які вірять, що це має бути кровне, своє, і тільки я маю це зробити. Це енергетика, я маю цю енергетику передати, я працюю над цим. Говорю, чому цього не сталося, бо були події, які дуже забрали в мене здоров'я, надзвичайно. Нерви, стреси, здоров'я, і це все відгукнулося, зокрема, на жіночому стані. Тому лікарі наді мною ще трохи чеклують, все. Я все зроблю для того, щоб це сталося. Тато, я обіцяю. Коли на події дві переможниці Євробачення, не можемо не запитати їхню думку щодо розмов, які точаться довкола нового нацвідбору. Подейкують, що наступний відбір робиться під Клавдією Петрівною, і все робиться для того, щоб вона поїхала представляти Україну. Скандаль! Ведучу М1 Андрію Чорноволу така ідея не сподобалась. Мовляв, досить фанфар і шуму довкола Клавдії. Хай цього року її кандидатура зачекає. Як ви гадаєте, от вона була б гідною представницею України на Євробаченні? Вже скільки років? Скільки років я в нацвідборі? 7 точно. У мене одна така, знаєте, позиція. Євробачення треба оцінювати під час Євробачення. Тобто вийшов виконавець, заспівав пісню, сідай, молодець. Тому що просто треки, просто класний кліп, просто я взагалі сама по собі суперспівачка, не підходить. Сьогодні, в даний момент, тому що це наживо ефір, наживо все. Те, що вона має популярність і велику популярність, ми точно це знаємо. Але не завжди ці речі впливають на європейських фанів. Ну, все буде залежати від трека, який вона зробить. Від справ сценічних до справ сердечних. Серед гостей заходу – режисер Ахтем Сеїтаблаєв, який нині є одним із найбажаніших холостяків України. І, схоже, виходити з цього списку він поки не планує. Я зараз перебуваю в такому хорошому стані. Я нарешті знайшов сам себе. Подружнє життя, ну, принаймні, зараз точно не для мене. Так на нього вплинув нещодавній розрив відносин. Невдовзі після освідчення він розійшовся з не 20 років молодшою коханою. Я не хочу більше потрапляти в таку ситуацію. В ситуацію, коли ти помиляєшся. Я переслідую одну ціль, напевно, пані переслідує зовсім іншу. І тому це не сходиться в певний момент, ти розумієш, що ви не можете продовжувати далі
бути разом, ну тому що ви абсолютно різні. Я не повірю вам, якщо ви скажете, що вам не пишуть прихильниці. Не проявляють увагу. Ну правда ж пишуть? Ну правда. І що пишуть, які світлини шлють? Різні, в залежності від... Боже, а хто б з цей таблою зашарівся? Різні, зазвичай. Дивного характеру шлють? О, дякую, то Всевишній мені. Я дуже жорстко до цього відношусь. І мені це дуже не подобається. Це на замітку прихильниця. Да. Ну, що потрібно, щоб ви пішли на побачення з жінкою? Вам подобаються ініціативні? Я розумію, зараз вам не до стосунків, ну а раптом знайдеться та? Я вважаю, що це цілком нормально, якщо дві людини хочуть зустрітися. І тут не так важливо, хто виступає ініціатором. Саме головне, щоб після першого побачення захотілося зустрітися цим обидвом людям знову. Щоб було цікаво, щоб було довірливо, щоб було тепло, щоб було чесно. Точно тепло серед своїх на прем'єрі блогерці Аліні Шаманській, яка нещодавно повернулася з сином з Америки, де жила з лютого 2022 року. Мій син пішов в перший клас в КМДШ, в класну школу з гарним укриттям. Моє материнське серце спокійне і вже наступний next step – це пошук житла. Першокласником став і старший син Джамали. Для нього вона обрала двомовну школу, де одночасно навчають українською та англійською. Допомагаєте з домашнім завданням? Не потрібно, в них там всі, вони там до шостої всі там завдання роблять. Ми поки боремось, бо не хоче ходити на музику. А ви хочете? А я хочу, щоб він ходив на музику, звичайно. Ну нічого, переборемо. Що ж, на сьогодні це всі зізнання. Дякуємо Джамалі за запрошення, а зіркам – за відвертість. «I can buy myself flowers». Майже два роки увесь світ підспівував цю пісню Майлі Сайрус. І от тільки зараз з'явилася інформація, що це плагіат, принаймні так стверджує компанія Tempo Warner Records. Її представники переконують, Майлі поцупила слова та музику для свого треку «Flowers» у співака Бруно Марса. Тепер на співачку чекають судові розбірки, які точно їй загрожують. Невже це правда? Невже артисти такого рівня можуть просто красти чужі пісні? Гришань, ти в це віриш? Я не буду нічого говорити, для цього є суд, і саме там все з'ясується остаточно. Але я можу сказати, що я знаю, хто така Майлі Сайрус насправді, і як саме вона побудувала свою кар'єру. Поділимося цією інформацією з глядачами. Звісно, дивіться, неймовірна правда про Майлі Сайрус. Про неї кажуть улюблениця долі. А вона з болем у голосі зізнається, все життя бореться за кожну хвилину щастя. Її закидають неконтрольована бунтарка, а вона переконує, за епатажем насправді ховала свої комплекси. Звідки вони в неї? З дитинства. Татусь-суперзірка, відомий кантрі-співак Біллі Рей Сайрус, був для неї взірцем. Тож не дивно, що мало не з пелюшок дівчинка й собі мріяла про сцену, аби батько нею пишався. Та от татко-суперзірка ділитися секретами успіху не поспішав. Мовляв, замала ще. Хоча, відверто кажучи, уявлення про батьківське виховання у нього було геть сумнівне. Що казати, мій батько Біллі Рей навчив мене курити, коли мені було всього 3 роки. Ще кілька років потому Біллі Рей Сайрус таки відправив доньку вивчати акторську майстерність. А згодом почав водити її на кастинги, де Майлі здобула свої перші ролі. Уже в 11 дівчинка знялася у самого Тіма Бертона у фільмі «Велика риба». «Я, мабуть, дуже талановита», – так тоді думала про себе Майлі, аж поки якось не почула про себе іншу думку. Вона лишень донька відомого тата та й по всьому. Тоді в її голові вперше промайнула думка, яка не полишатиме її довгі роки. «Так, мені пощастило, і мені некомфортно через це. Мені некомфортно, що я мала ці привілеї». Хай там як, але талант, помножений на ті самі ненависні привілеї, допомогли Майлі отримати одну зі своїх найбільш знакових ролей у вже культовому серіалі від Disney Channel «Ханна Монтана».
Я Майлі Сайрус, і я проходжу прослуховування на роль Зої в серіалі «Ганна Монтана». Успіх серіалу був неймовірним. Майлі стала іконою для підлітків по всьому світу. Друзі, вечірки, прогулянки. Дівчина викреслила це з власного життя. Керівництво Дісней цьому тільки раділо. Юна зірка приносила компанії чималенькі суми. Мені сказали, ти Ханна Монтана. Окей, я Ханна Монтана. Я росла, як вона, а вона була мною. Між нами неначе не було ніякої різниці. От тільки різниця так і була. Ханна Монтана носила милі сукенки у стразах і фарбувала губи в рожевий колір. А Майлі Сайрус була шибай головою, що слухала рок. Та демонструвати себе справжню їй забороняли контракти. Ханна Монтана справляла враження реальної людини лише тому, що я стояла за нею. Але люди про це забували. Заборони та зйомки нон-стоп мали ефект бомби уповільненої дії. Колись бунтівниця всередині Майлі мала вибухнути. І це так і сталося. У 16 без дозволу Дісней Сайрус знялася для обкладинки одного з глянців із оголеною спиною, через що їй ох як перепало на горіхи. Уявіть собі, гола спина Майлі навіть потрапила у випуск місцевих новин. На цих світлинах вона загорнута лише в простирадло. Цей образ аж надто сексуальний для зірки каналу Дісней. Ідеальний образ Ханни Монтани було зруйновано. І щойно контракт з Дісней офіційно закінчився, Майлі публічно поховала її у собі. Я не зображатиму Ханну Монтану. Я вбила її в собі. Втомившись бути ідеальною дівчинкою, вона щосили намагалась викреслити її зі свого життя і показати себе справжню. Але робила це власним, дуже специфічним способом. Знімалась оголеною, випускала провокаційні кліпи. Тим часом публіка таку провокаційну поведінку артистки пояснювала по-своєму. Епатаж Майлі – то дія наркотиків. Вона і сама цього не приховувала. Знаєте, скільки може викорити цигарок суперзірка Дісней? Вгамувати доньку, звісно, міг би зірковий тато. Утім, чоловік у цій ситуації зайняв дуже специфічну позицію. Батько все це ігнорував, списував на мій вік. Так поводяться багато батьків, котрі не хочуть або не в змозі обговорювати з юними дочками подібні проблеми. Позиція мого батька була такою – позбавте мене від цих розмов. А от інший важливий чоловік у житті Майлі, коханий Ліам Гемсворт, вихований у консервативній родині, просто не витримав її алкогольно-наркотичних буднів. 2011-го пара оголосила про свої заручини, але до вінця діло так і не дійшло. Взагалі стосунки цих двох були схожі на американські гірки. Вони то сходились, то знову били глечики. Тож, коли в кінці 2015-го вони знову потрапили в об'єктиви папараці, публіка вже навіть не дивувалась. А взимку 2018-го без зайвого галасу та камер ці двоє нарешті пішли до вінця. Ми добре знаємо, що відчуваємо одне до одного, тож нам хотілося зробити це тихо і лише для близьких, але це був справді гарний день. Скільки ще гарних днів було у їхньому подружньому житті, достеменно невідомо. Але, вочевидь, небагато, адже за 9 місяців після цього пара оголосила – вони розлучаються. Точніше, це Ліам подав на розлучення, а всюди сущі інсайдери згодом напишуть, що насправді екси зраджували одне одному. Хоча Аль Дютер зі свого боку Майлі виключала. Після примирення з Ліамом я була вірна йому. Можу погодитися з багатьма зауваженнями на свою адресу, але це відмовляюся визнавати. Слова, звісно, гарні, але як ігнорувати той факт, що у той самий період, коли про їхній розрив уже ходили чутки, Майлі заскочили за романтичними обіймами на відпочинку з блогеркою Кейтлін Картер. Та й у вірності самого Ліама мало хто був впевнений. Як бачимо, у кожного з ексів своя правда. Я пережила публічне розлучення, і це було до 100 біса важко. Весь свій біль співачка вилила у творчість, і 2023-го заспівала скандальний хіт «Flowers», який присвятила Гемсворту. Щоправда, вголос про це не сказала. Та й нащо ті слова, коли відео на пісню артистка зняла в будинку, де за чутками, Ліам зрадив їй 14 разів. А в кадрі з'явилась у костюмі, який належав Ліаму.
Власне, пристрасті навколо цього хіта досі не згасають. Нещодавно одна з компаній звукозапису подала на Майлі до суду за порушення авторських прав. Мовляв, вона так надихнулась піснею співака Бруно Марса «When I Was Your Man», що поцупила звідти і слова, і музику. Позов загрожує Майлі не лише фінансовими збитками, а ще й видаленням треку «Flowers» з усіх цифрових майданчиків. А от самій Майлі, здається, по цимбалам вся ця судова тяганина, яка досі триває. Адже нині вона вже не сама купує собі квіти. У житті артистки з'явилось нове кохання в особі музиканта Макса Морандо. І поруч з ним вона виглядає щасливою. Можливо, він нарешті той самий? Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок. Зустрінемося на цьому ж місці за тиждень. Будемо чекати.